сказати, що мені 44 роки, я юрист. Сказати, що я ще хороший батько. В мене чудова дитина. І я, окрім того, що я юрист це не вся частина мого життя. Це дуже велика частина, це свідомий вибір. Я ніколи не шкодував про те, що я саме в цій професії, і я себе комфортно відчуваю в цій професії, розумію, що це моє. У 91-му році весною мене відправили служити до Кантемирівської дивізії, це під Москвою в Нарафамінську. Саме там, коли я перебував в 91-му році, якраз почались в Україні ці зміни, коли вже комуністична партія фактично нічим особливо не керувала, і саме тоді вже були настрої і у нас. Українці намагалися себе якось ідентифікувати, наприклад, таким чином, що десь собі або вішали тризуб, або щось робили собі бляхи з тризубами. У мене була також пряжка, вона була з тризубом також, я дістав собі. І ходили. Це насправді дуже не подобалося керівництво. Тоді ми вважали, що це прям різниця насправді, тому що фактично в армії іншої країни були такі собі сепаратистські настрої. Я підійшов до начальника дивізіону і кажу, що оскільки я 1,5 року прослужив, мені за законом повинні надати відпустку. Він мені сказав, який закон, слухай, запхни собі свого закону, куди подалі, ти будеш служити і все. Я сказав, що я все одно тоді, якщо мене не відпускають, то я поїду сам. Тобто натякнув, що я поїду з частини самовільно. Він за це посадив мене на гауптвахту. Я відсидів там, я не пам'ятаю, 2-4 дні. Потім я вже вийшов звідти з тим настроєм, що таки я буду, як я собі тоді вирішив, валити. І краще буду служити в українській армії, ніж з такими, як я вважав тоді, придурками. Якщо мене вже посадили до гауптвахти за мою думку, за моє просто намагання скористатися своїм законним правом, тоді буде так, як вирішив я. І таким чином я вже тоді почав складати в голові план, як мені дістатися України, Києва. Було в мене відчуття, знання того, що велика кількість тих людей, які поряд, вони можуть бути твоїми товаришами, але це ті люди, яким не можна довіряти усі твої наміри. Разу я зрозумів, що у військовій формі я далеко не доїду. Тому я попросив батька, щоб він привіз мені цивілку. Коли він мені привіз, він на якісь вихідні приїхав і сказав, що ось одяг, каже, ти все вирішив? Я кажу, звичайно, вирішив. Він каже, добре, давай тоді зустрінемось. До речі, я приїхав до Калуги, дістався на тролейбусі до вокзалу, досить таки швидко. Все, як мені хлопці з Калуги розказували, все так і було. Дійсно, тобто мене не дезінформували. Ще був один такий момент, коли я відчув, що таке везіння. Підійшов до каси і запитав, чи є вільні білети на цей потяг. І жінка, яка продавала білети, касир каже, тобі скільки треба? Я кажу, мені взагалі один. Вона каже, тобі повезло, тут тільки один білет є. Я зрозумів, що це саме мій білет, можливо, навіть трохи в інше життя. Купив цей білет і тоді в мене ще залишалось приблизно 35 хвилин до приходу поїзда. Я думав, тільки він не запізнився. Я взяв книжку, сів в залі, так десь трохи збоку, почав читати. Я не пам'ятаю, що це була за книжка насправді. Але якраз коли я почав читати, до залу зайшов патруль. В Калузі досить таки невеликі вокзали, тому я зрозумів, що якщо буду тут сидіти з книжкою, то є дуже велика вірогідність, що вони таки до мене прийдуть. Але оскільки вокзали вони таким чином зроблені, що можна заходити з різних боків, як зі сторони перону, так і зі сторони міста, то таким чином ми 30 хвилин кружляли вони в одну сторону, я в іншу. І ми так і не пересіклися. Прийшов додому зранку, поїзд приходив дуже рано, годин в 5, здається. Ще транспорт не ходив, я пішки прийшов додому з вокзалу і
подзвонив додому, і батьки дуже були раді, що я дістався без таких пригод поганих. От. І я того ж дня пішов до військкомату, сказав, що я прибув, от, що я готовий служити в українській армії. От. Хочу відбути спочатку 10 днів своєї відпустки, яку мені гарантовано законом. І в військкоматі сприйняли дуже це позитивно, сказали, що українській армії потрібні військові, що українській армії потрібні люди, які вболівають саме за Україну як незалежну державу. Я дуже насправді був здивований, оскільки я думав, що є можливість того, що мене притягнуть до кримінальної відповідальності. І навіть я знаю, що потім приходив запит з Кантемирівської дивізії, що я був там як дезертир вважався, і запит цей прийшов, щоб мене передали до, скажімо так, до місця моєї служби попередньої, але їм відмовили, сказали, що це вже інша держава. Тому наш хлопець сказав. да, своїх ми не віддаємо. Да. Фактично, в мене є 2 присяги було. На вірність радянському народу, і вже коли я повернувся служити в українській армії, я присягнув українському народу. От. Тому що, я не знаю, мабуть, не дуже в багатьох є такі записи у військовому білеті, коли я прийняв присягу на вірність радянському народу і українському.